Ті, хто любить засмагати, не помиляються, бо засмага – це не лише красиво, а й корисно. Сонячні процедури зміцнюють імунітет, покращують обмін речовин, активізують розумову і фізичну діяльність. Та забагато сонця – це вже шкода для організму, застерігають лікарі. Більшість людей вважає, що чим більше будемо засмагати, тим більше будемо отримувати здоров'я. Ну, приведу народну мудрість, чим відрізняється отрута від ліків. Тільки дозою. І так само потрібно правильно дозувати сонячні промені. І знову ж повернемося до того періоду, коли б краще засмагати. Це бажано до 12-ї дня і бажано після 16:00. Засмагання в обідню пору загрожує тепловими ударами та сонячними опіками. Щоб їх уникнути, потрібно засмагати не лише у період, коли сонце не дуже активне, а й поступово привчати організм до сонця, починаючи перебувати під його променями з 10 хвилин. Забороняють лікарі тривалі сонячні процедури людям з хворим серцем, судинами, печінкою, а також тим, у кого порушений обмін речовин. Протипоказано засмагати людей, які схильні до різноманітних утворень на шкірі, такі як меланома і інші утворення, які можуть перейти потім в ракові захворювання. І сонце все-таки воно сприяє поширенню таких захворювань. Легка засмага робить шкіру гладкою і еластичною. На сонці в організмі утворюється вітамін D, необхідний для нормального обміну речовин і засвоєння кальцію та фосфору. Вітамін D сповільнює швидкість ділення ракових клітин і підвищує захисну функцію організму проти злоякісних пухлин. Тому в сонячних краях люди рідше хворіють на рак грудей, товстої кишки та простати. Якщо вам не протипоказано засмагати, лікарі не забороняють. Лише нагадують, у всьому потрібно знати міру.